першу чергу комітету за те, що запросили мене особисто сьогодні на 15 годин для того, щоб обговорити питання законопроекту 4380. Це, по суті, деофшоризація економіки України. В руках у мене цей законопроект, просто щоб ви бачили його обсяг і обсяг роботи, який зроблений. Цей законопроект розроблявся великою командою експертів разом з експертами міжнародних організацій, які сьогодні переймаються деофшоризацією в світі. Насправді цей законопроект всеохоплюючи проаналізував всі можливості співпраці з офшорами українських або афілійованих з українськими компаній і відпрацював дуже струнку з точки зору юридичної, економічної, фінансової неможливості, а скоріше навіть невигідності роботи з офшорними компаніями для українських компаній. Можу сказати, що цей законопроект врахував 17 міжнародних актів, які якраз передбачають технологію запобігання співпраці з офшорами. Але є два періоди в житті світу. Перший період – це до всіх скандалів з офшорами, які відбулися останній час. Там в усьому світі діяли одні стандарти деофшоризації. Тобто відслідковувалися зв'язки з офшорними компаніями і через систему оподаткування, трансфертне ціноутворення ці зв'язки, по суті, легалізовувалися і оподатковувалися. Але після офшорного скандалу, який розгорівся в світі, світове співтовариство, економічне, фінансове, політичне, прийшло до висновку, що цих заходів недостатньо, що потрібні інші речі, які пов'язані не лише з мінімізацією оподаткування через офшорні компанії, а ще і приховування корупційних статків в офшорних компаніях. Це дві різні площини деофшоризації економіки і фінансів країни. В нашому законопроєкті, як одному з нових законопроєктів в світі, які розроблені з участю міжнародних експертних кіл, вже враховані обидва аспекти деофшоризації. І ухиляння від сплати податків через офшори, і приховування корупційних статків в офшорах. Цей законопроект дійсно, він не дає жодної лазейки, він наглухо закриває всю систему комунікації з офшорами. І я хочу вам сказати, що цей законопроект, на наш погляд, логічно розглядати одночасно з новим податковим кодексом, який розроблений парламентом, який схвалений всіми профільними комітетами, який докорінно знижує ставки податків і робить, по суті, дуже пільгову систему оподаткування для українських компаній, таку, що, в принципі, до офшорів звертатися навіть не потрібно. Якщо це приймати саме в пакеті і саме в такій редакції, то ми зможемо вже перший рік роботи податкового нового законодавства з деофшоризацією отримати мінімум 63 мільярда гривень додатково до доходів державного бюджету. Це дуже велика сума. Насправді ми просимо, щоб цей законопроект був прийнятий в першому читанні і після того була створена міжкомітетська група, тому що там дуже багато міжкомітетських дисциплінарних речей. Я думаю, що було б добре для другого читання допрацювати спільно цей законопроект. Але сьогодні розгортається трошки інша ситуація і всупереч тому, що зареєстрований наш законопроект, президент країни вийшов з ініціативою створити робочу групу для розробки таких законотворчих актів. Я можу сказати, що на розробку цього законопроекту пішло півтора роки. Це системний і дуже складний законопроект, який має дуже професійні підходи до всіх спектрів ухиляння від сплати податків і приховування корупції через офшори. Тому, на наш погляд, в робочій групі нічого кращого, по-перше, відпрацьовано бути не може. По-друге, враховуючи, що така робоча група вже створена, вона напрацювала концепцію впровадження деофшоризації, і таку концепцію ми зараз маємо, тому що ми є членами цієї робочої групи. На жаль, концепція, яка запропонована, вона, по суті, приховує роботу через офшори, і я би сказала так, де-факто, не робить ніякої деофшоризації. Це є просто косметичні речі, які не дають результату. І тому зараз ваш комітет буде розглядати два можливих рішення.
перше рішення – це рекомендувати Верховній Раді для розгляду і прийняття в першому читанні. І другий варіант рішення, який може бути, це той, який зараз адміністрація президента пропонує всім комітетам розглянути і прийняти таке рішення – це передати цей законопроект в робочу групу. Ну, можу сказати, що передача в робочу групу цього законопроекту практично поховає цей законопроект. Він не буде, на жаль, втілений в тій концепції, яка реально буде дієвою, і буде втрачена дуже велика кількість часу, тому що президент поставив термін до 30 липня доробити і зробити там якісь законопроекти нові. Це означає, що час буде втрачений. Концепція, яку запропонували, вона не є дієвою, і вона не є такою, що вирішить питання. І насправді це просто буде знову, як завжди. Тому моє звернення до комітету і моє прохання дійсно прийняти рішення про розгляд в першому читанні, а далі створення міжкомітетської робочої групи і допрацювання цього законопроекту. По крайній мірі, це дуже природній конституційний шлях, тому що по Конституції України президент не має права втручатися в економічні питання. Він не має права втручатися в врегулювання економічних питань. Це виключна компетенція уряду, і з точки зору законодавчого врегулювання це компетенція Верховної Ради. І тому створення робочої групи під патронатом президента, в принципі, виглядає дуже дивно і, в принципі, не вписується в межі Конституції.